вечора в ефірі програма «Тема». Сьогодні ми будемо говорити про роботу ювенальної превенції. В нашій студії інспектор ювенальної превенції Ставищенського відділення поліції, лейтенант поліції Руслан Слушний. Доброго вечора, Руслане Володимировичу. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні наші телеглядачі. І насамперед, Руслане Володимировичу, поінформуйте, будь ласка, наших глядачів, що таке ювенальна превенція і напрямки роботи, які вона охоплює. Ювенальна превенція. Ювенал перекладається з латинської мови як юний, статево, незрілий, а превенція – профілактика попередження. Тобто моя робота заключається з неповнолітніми. Основними завданнями ювенальної превенції – це є складання адміністративних правопорушень, виявлення кримінальних правопорушень, вчинених неповнолітніми, проведення профілактичних бесід з неповнолітніми та батьками щодо попередження вчинення ними протиправних дій. Руслане Володимировичу, які профілактичні заходи впроваджуються в літній період? З початку літнього сезону на території Київської області проводяться два профілактичних заходи з умовними назвами «Берег» та «Літо». Основними завданнями даних профілактичних заходів є забезпечення безпеки дітей та дорослих під час літнього відпочинку та літніх канікул. Дякую за відповідь. І наступне питання таке. У нас багато закладів відпочинку, які працюють у вечірній час. Які заходи впроваджуються щодо недопущення продажу неповнолітнім алкогольних напоїв та тютюнових виробів? Працівниками Ставищенського відділення поліції спільно з ювенальною превенцією проводяться рейди на території Ставищенського району, мета яких є виявлення адміністративних правопорушень за частиною 2 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме продаж алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім. Також виявлення правопорушень статті 180 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення – це заборона перебування неповнолітніми без нагляду дорослих в торгівельних закладах. За дані правопорушення передбачено відповідальність штраф, а за порушення правил торгівлі – збираються матеріали з подальшим направленням на Головне управління Державної фіскальної служби в Київській області щодо поставлення питання про позбавлення ліцензії на продаж алкогольних та тютюнових виробів. Руслане Володимировичу, які з цих правопорушень мають місце в нашому районі з початку року? З початку року Ставищенським відділенням поліції було складено один адміністративний протокол за порушення правил торгівлі, а саме продаж алкоголю неповнолітньому. Санкцією даної статті було позбавлення ліцензії даного закладу та штраф на значну суму. Але ж левову частку відповідальності за своїх неповнолітніх дітей несуть батьки. Яка робота з батьками проводиться? З батьками неповнолітніх дітей постійно проводиться профілактична робота. Їм роз'яснюється, що дітям заборонено перебувати в закладах торгівлі та в розважальних закладах у нічний час, так як це карається законом. З боку торгівельних закладів це порушення статті 180, як я наголосив, а з боку батьків це неналежне виконання батьківських обов'язків, яке передбачено статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. З початку року Ставищенським відділенням поліції, а саме ювенальною превенцією, було складено 21 адміністративний протокол за неналежне виконання батьками їх батьківських обов'язків. Зокрема, ці протоколи за перебування дітей в закладах торгівлі в нічний час. Руслане Володимировичу, дякуємо за вичерпні відповіді. Ця тема дуже важлива і актуальна. Отже, підсумовуючи нашу розмову, нагадаємо, що основна мета роботи ювенальної превенції – змінити існуюче в суспільній свідомості спокійно поблажливе відношення до скоєних злочинів неповнолітніми. На цій ноті ми завершимо програму «Тема». Ми говорили про роботу ювенальної превенції. В нашій студії спілкувалися з інспектором ювенальної превенції Ставищенського відділення поліції, лейтенантом поліції Русланом Слушним. Ми завжди відкриті до діалогу. До побачення!